Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Миколаєві відбулася міжрегіональна конференція з питань ефективності місцевих бюджетів. Сьогодні відбулася зустріч миколаївських військових Національної гвардії та журналістів Миколаївської філії Національної суспільної телерадіокомпанії. Реалізовуватимуть спільний проект до дня народження Тараса Шевченка. Сьогодні у Миколаєві рятувальники відпрацювали тактику спеціальні навчання. У Миколаєві відбулася міжрегіональна конференція з питань ефективності місцевих бюджетів. Зокрема, в ній взяли участь представники територіальних громад Миколаївської області, дві з яких очолюють рейтинг прозорості місцевих бюджетів серед чотирьох областей Південно-Східної України. Сьогодні підбивали підсумки проекту, який реалізується у 16 громадах чотирьох областей України учасниками громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети, говорить директор проекту та громадської організації Фонд розвитку міста Миколаєва Михайло Золотухін. Експерт навів приклад, коли висновки аудиту призвели до значної економії коштів. Ми мали дуже забавну ситуацію, коли в Миколаєві. Ми мали досить кумедну ситуацію, коли у Миколаєві експлуатація одного гектару насаджень була в 5 разів дорожчою, ніж у Києві. Це було у 2015 році. Зараз можу сказати, що ми домоглися адекватної ціни порівняно з київською, а це 32 мільйони економії. Серед делегацій з Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей були і представники органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Разом напрацювали пропозиції органам влади, щоб вдосконалити та зробити місцеві бюджети результативнішими. За підсумком конференції планується підготовка резолюції. Вже очевидно те, що необхідно вдосконалити сам перелік програм, тому що не завжди, скажімо так, програми відповідають сьогоднішнім потребам міської громади, і всі питання життєдіяльності в конкретному випадку міста закриті тими чи іншими програмними напрямами. Підтримує створення резолюції заступниця начальника фінансового управління Вознесенської міськради Тетяна Лисогор. Ми зараз ознайомилися з проектом резолюції даної конференції, і як ніколи, знаєте, буває думка, яка співпадає, не співпадає, з чимось можемо погодитися. Наразі даний проект, співпраця призвела до того, що цей документ, він висвітлює всі проблемні питання, які би нам хотілося про них зараз говорити, про них зараз відпрацьовувати, тому як наразі це, як ніколи, є актуальним. Ми зараз, саме фінансисти, стоїмо перед такими складнощами, що нормативно-правова база не дозволяє нам досконало оцінювати ефективність тих програм. Вознесенську міську територіальну громаду Михайло Золотухін називає однією з лідерів в ефективності місцевих бюджетів серед громад чотирьох областей України. За критеріями впровадження програми цільового методу, лідерами на південному сході України є Баштанка та місто Вознесенськ. Це об'єктивно, а не тому, що Миколаїв приймає конференцію. Дійсно тому, що протягом 2 років у нас сформувалась така група міст-лідерів. Досвідом Баштанської громади ділився міський голова Іван Рубський. Найбільше проєктів по розвитку більше 50. І є 10 стратегічних об'єктів, які війшли, вважаються найкращими і на контролі сьогодні будуть президента і уряду, в тому числі і наш басейн, який ми сьогодні сучасний будуємо, а унікальність цього басейну, що він дуже енергоефективний, малозатратний. Конференція відбувалась в рамках проєкту громадської організації Фонду розвитку міста Миколаєва за підтримки посольства Великої Британії в Україні. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Кандидат у президенти Андрій Садовий не братиме участь у виборах глави держави. Про це він заявив на брифінгу у Києві. На виборах, каже, буде підтримувати Анатолія Гриценка. Це не є безумовна підтримка. Ми на початку наступного тижня підпишемо публічну угоду, і там в тій угоді будуть дуже важливі принципи. Принципи стосовно оборони і безпеки нашої держави, принципи стосовно боротьби з корупцією, принципи стосовно окупованих територій, чистоти кадрової політики. Я думаю, це важливо для нас всіх.
Миколаївські оперативники розкрили вбивство чоловіка, тіло якого знайшли вранці 27 лютого поблизу центрального ринку. Чоловіка без Хатченка у нетверезій сварці вбив знайомий, вдома якого він разом із ще одним чоловіком розпивав алкоголь. Щоб позбутись тіла, чоловіки вдвох відтягли його від свого будинку та лишили неподалік на вулиці 8 березня. Огляд місця події встановлено, що дійсно на тілі трупу вказаної невідомої особи було виявлено ознаки насильницької смерті, а саме скальповані та рвані рани обличчя. Після огляду місця події труп вказаного громадянина було направлено на розтин до Миколаївського обласного бюро СМЕ. За результатами розтину трупу встановлено причину смерті, яка виявилася черепно-мозгова травма. Правоохоронці затримують двох чоловіків – 24 та 40 років. Обшукали оселю останнього. Тут в 3 ввечері 26-го відпочивали. Ліво це 3 на стіні. Правоохоронці опитали сусідів одного з затриманих. Я знаю его с 13 лет, с 92-го года. И как он там характеризует? Он был нормальным хлопцем, нормальным был. А потом пошел увлекаться, качался. А потом уже у него пошло ненормально, с психикой. С этим хлопцем, который вот его убили, он дружил. Все время ходили и все время сумки выносили, надо было за что-то жить. Как дурачок, особенно когда выпьет, вот напьется и ведет себя очень неадекватно. То есть теперь хоть соседи спокойно будут жить. За что задержаны? За что затримані? За підозру в убийстві. Ми себе випили втроем, ми з них конфлікт. Ми собі випили втрьох, виник конфлікт, побилися. Він його вдарив, потім порізав йому обличчя. У четвертій ранку ми винесли тіло на 100 метрів від його будинку, вище до центрального ринку. Занесли за кут, зняли ганчірки з голови. У стані ефекту? Не знаю. У нього не все в порядку, коли він вип'є. Відомості щодо даного факту слідчим відділом Заводського відділу поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною 2 пунктом 12 статті 115 Кримінального кодексу України. Тобто умисне вбивство, вчинення за попередньою змовою групою осіб. Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на строк від 10-15 років до довічного ув'язнення. Правоохоронці з'ясовують особу загиблого. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Спільний проект до дня народження українського поета Тараса Шевченка реалізують миколаївські військові Національної гвардії та журналісти миколаївської філії Національної суспільної телерадіокомпанії. Сьогодні відбулась перша зустріч, тракт і запис пісні на текст балади Шевченка «Тополя». Від народження ідеї до її реалізації минуло 2 дні. Офіцер групи інформації та комунікації військової частини 3039 Національної гвардії майор Віктор Безверхній побачив кліп українського гурту «Хочу ще». Зв'язався з його учасниками та отримав дозвіл на використання матеріалу для каверу. Ідея прийшла абсолютно випадково. Одного вечора я вдома переглядав цікаві відеоматеріали на інтернет-ресурсі YouTube і випадково натрапив на дуже гарний кліп групи «Хочу ще» «Тополя» на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Я скажу так, воно мене так сильно зарядило, що от в голові відразу ж з'явилася ідея зняти от на їхньому прикладі такий от матеріал і бути в цьому дуже сильно креативним. Гурт для виконання пісні Віктор Безверхній зібрав за добу. Це 4 військових Національної гвардії і журналістка Національної суспільної телекомпанії, ведуча ранкового ТВ-шоу «Новий день» Олена Клепа. Вчора прийшло повідомлення, вас турбує Нацгвардія, ви не можете просто нам відмовити, дуже класний проєкт, і сьогодні я вже співаю. Тобто це круто. Я була не зовсім впевнена, що в нас щось вийде, але вже після того, як ми записали відео, я бачу, що все ж таки з цього може вийти щось дуже круто. Учасники імпровізованого гурту зустрілись сьогодні. До запису на відео 30 хвилин. Це вся репетиція.
19-річний солдат строкової служби Михайло Ганжа 3 роки тому вперше взяв гітару у руки. Сьогодні його дебют. У подібних проєктах раніше участі не брав. Говорить, трохи дивно, вірш Тараса Шевченка не читати, а співати. Мене надихає творчість українських письменників, а зокрема Тараса Григоровича Шевченка. І тому в музиці покласти його вірші і заспівати – до мене велика честь. Ігор Коваль – інструктор з фізпідготовки у військовій частині Національної гвардії. Ніч на вивчення акордів та слів. І сьогодні він теж дебютує у проєкті. Я б ніколи не подумав, що можна зробити вірші такого знаменитого поета таким чином, покласти їх на музику і заспівати. Запис візуальної частини проєкту тривав у клубі «Рок-хата» абсолютно безкоштовно. Аудіо записували в радіостудії UA «Українське радіо Миколаїв». Не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого мати, батько, як чужі люди. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знаєте, дівчата. Автор ідеї Віктор Безвертній обіцяє, готовий кліп розмістить на YouTube до неділі 3 березня. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Соляні сьогодні на території одного з торговельних центрів відбулися тактико-спеціальні навчання рятувальників. За легендою, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій гасили пожежу на площі 80 квадратних метрів, яка відбулась у майстерні. На початку операції рятувальний загін вивчає план приміщення, яке охоплене пожежею. Далі розпочинається активна фаза навчань. Були задіяні 42 рятувальники та 13 автомобілів. Були відпрацьовані прийоми по спрацюванню систем протипожежного захисту об'єкту, евакуації персоналу та відвідувачів об'єкту, рятування людей, а також гасіння умовної пожежі. Відпрацьовувалися додаткові відні щодо знаходження постраждалих, які були заблоковані конструкціями, також по припиненню виходу з ладу протипожежного водопостачання. За навчаннями спостерігали правоохоронці. Приїхав один екіпаж у складі два інспектори для того, щоб забезпечити охорону публічного громадського порядку для проведення навчальних тренувань співробітниками ДСНС. Володимир Степанов, Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтеся у наших наступних випусках. До зустрічі в ефірі. На все добре.